Сьогодні в обласному центрі попрощалися з 31-річним військовослужбовцем, хмельничанином Богданом Мельником. На початку повномасштабного вторгнення воїн за освітою електромеханік добровольцем пішов захищати Україну. Загинув 17 листопада на Херсонському напрямку. Розповів не на камеру його бойовий побратим. Знайома родини загиблого Таїса Солтисюк пригадує, як востаннє спілкувалася з ним. Кажу: «Богдане, скажи, це ще надовго». А він каже: «Тьотя Таня, хто як не ми? Ми будемо стояти до останнього для того, щоб вивезти цю нечисть, вигнати з нашої країни, з нашої землі». Таїса говорить, Богдан хотів, щоб українці жили в мирі та радості. Ми надіємося, що Господь його прийме в своє царство небесне, він ангелом буде, нашим охоронцем. І надалі. Про Богдана Мельника, батька двох дітей, як сім'янина, говорить колега дружини воїна Андрій Андрійчук. Коли вже народили разом двоє дітей і виховували, він все ж таки прийняв рішення піти захищати нашу батьківщину, то це був його дуже героїчний поступок, тому що він йшов заради того, щоб його діти жили в нашій незалежній державі. Відспівали Богдана Мельника в Свято-Георгіївському храмі, поховали на Алеї Слави в Хмельницькому, що в мікрорайоні Ракове. Ярослав Антошевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.